окремо хотів би зупинитись на економічних питаннях. Думаю, що буде правильно, якщо уряд зустрінеться з керівниками парламентської коаліції з метою обговорення, як програми співпраці з Міжнародним валютним фондом, так і подальших економічних реформ, які необхідні країні. Об'єктивно, що зараз парламент приймає різні рішення, в тому числі рішення про позбавлення статусу президента Януковича. Я не знаю, для кого він ще залишився президентом, але це об'єктивно, що парламент приймає політичні рішення. Після наших консультацій з членами коаліції треба все-таки ближче переходити до більш практичних рішень. Складних, не завжди які легко сприймаються, але потрібних для країни, і переконаний, що парламентська коаліція разом з урядом і президентом України далі буде йти шляхом правильних реформ і спільно нести політичну відповідальність за всі рішення. І з кожним днем у нас буде все менше популізму, а все більше прагматизму і націленості на реальний конкретний результат, а не на тимчасові політичні дивіденди, які дуже швидко зникають. Тому я офіційно запрошую керівників парламентської коаліції на консультації з урядом щодо подальшої програми економічних реформ і прийняття необхідних законів в парламенті. Підкреслюю, саме необхідних законів, а не політичних рішень.